будемо говорити, це сьогодні у нас друга частина нашої історії про міграцію Angular.js на новішу версію Angular, там конкретно п'яту версію, в майбутньому шоста-сьома. Ми хотіли поділитися своїм досвідом, розказати, як у нас це проходило, ну і які результати нашої роботи є на даний час. Про що ми будемо говорити? Це про те, що про що було в першій презентації, то якщо хтось приєднався до нас перший раз, скажімо так, не бачив попередні презентації, яка у нас була стратегія і бекап-план, ну, всяке ж буває в житті, конкретно розглянемо приклади міграції сервісів, компонентів, директив, глянемо на невеличкий екзампл аплікації, яка може, яка містить собі і Angular.js, і Angular-код. Розкажемо про основні бар'єри і як ми з ними стикнулися, як ми їх вирішили, і що нас спонукало взагалі до цієї міграції. То про що ми розказували в попередній презентації, це про нашу аплікацію, з чого вона складалася і як вона виглядала. В загальному, якщо розказати коротко, то це була аплікація написана. Ми почали її писати в 2014 році. У нас там був Bower як основний package manager, Gulp як основний task manager. І на той час, в принципі, ця аплікація була досить топова. Ми взяли Angular.js, вона була досить комплексною. Ми почали писати свою лівку компонентів, так як, в принципі, всі роблять у великих компаніях. Ця лівка компонентів використовувалась не тільки нашою аплікацією, а й багатьма іншими. Ну, для 2014 року, в принципі, це було круто мати таку аплікацію, але час міняється, і зараз вже після останніх змін, там, переходу на новіший Angular, хотілося завжди чогось нового. З якими проблемами ми стикнулися, коли клієнт прийшов знову до нас з цією аплікацією, Angular.js аплікацією? Ми побачили, що вона починає тупити інколи, і ми не розуміємо чому. Дещо це було зв'язано з тим, які підходи ми використовували при написанні коду, дещо було зв'язано з тим, як було закладено в самому фреймворку, коли зміни відбувалися досить непередбачуваним шляхом. Коли ці зміни викликали unnecessary render, тобто компоненти рендерилися, навіть якщо це не потрібно було. Я пам'ятаю один такий дефект, коли ми просто відкривали календар, а в нас табличка з даними вже починала кілька разів перерендеритися, тому що, я не знаю, ми, напевно, думали, що а вдруг користувач щось натисне. І таким чином було дуже важко зрозуміти, а що ж викликало такі зміни, чому запускається той чи інший вочер, чому компоненти рендериться по кільканадцять разів. Це такі основні проблеми, з якими ми стикнулися. І що ми вирішили? Ми вирішили, що ми хочемо мігрувати на новий Angular і мігрувати саме нашу аплікацію, для того, щоб сказати клієнту, ну дивіться, ми можемо мігрувати, нам потрібно зробити якийсь невеличкий proof of concept. Тобто глянути, чи основні ті проблеми ми можемо вирішити, з якими проблемами ми можемо стикнутися, і чи буде успішна ця міграція. Ну, скажімо так, невеличка така аплікація. Ми разом зібралися, обговорили питання, задачі, які ми кладемо для POC. Ми працювали в неробочий час, працювали там після 6 години, це була, скажімо так, самовіддача така. Ми змогли завершити успішно це POC, ми його проаналізували і в результаті створили такий невеличкий пропозал, таку невеличку презентацію для нашого клієнта, сказали, дивіться, ось з такими проблемами ми стикаємося, ось статистика нашої трекінг-системи по проблемах, і ось наші POC, ми мігранули на новішу версію Angular, і такі проблеми ми можемо досить легко вирішити, а такі проблеми взагалі не будуть виникати в майбутньому, якщо ми будемо юзати там новішу версію Angular, плюс там Redux, так як ми вирішили. Загалом у нас така була стратегія. У нас є лівка компонентів, це такі невеличкі квадратки Angular.js, які ви бачите перед собою, ми її міняти ніяк не можемо. Вона юзається не тільки нам, вона юзається іншими командами, які, можливо, не задумувались над міграцією, можливо, задумувались, але наші з ними плани точно би не співпадали і не були синхронізованими. І лівку компонентів ми не могли міняти, так як постійно було б потрібно
підтримувати дві версії такої бібліотеки Angular і Angular.js. Тому ми вирішили юзати ng-upgrade, деякі компоненти downgrade, деякі компоненти апдейтити. Для початку ми вирішили, що будемо юзати все рівно UI роутер, так як багато було зав'язано на ньому. Але як тільки ми апгрейдимо всі ці компоненти, компоненти не з нашої ліпки, ми заберемо повністю UI роутер і Angular.js код з нашої основної аплікації, будемо юзати Angular як основний фреймворк, всередині якого все рівно будуть залишатися Angular.js компоненти, які досить добре написані, протестовані і саппортяться не тільки нами, а й іншими саптімами. Ось такий у нас був план. Ми сказали клієнту, що от дивіться, ми спочатку можемо просто додати Angular з Angular апгрейдом. Це таска, яка, в принципі, може бути завершена протягом кількох днів, і вже після цього ваша аплікація, в принципі, готова сприймати компоненти, написані на новій версії Angular. Тобто, можна сказати, тиждень, і ви можете нові фічі розробляти вже на Angular. Після цього ми можемо глянути на структуру нашої аплікації, додати Redux, починати міграцію наших компонентів, основної аплікації. Після цього міграція на Redux повністю нашої аплікації і в найближчих планах чи мігрувати нашу ліпку компонентів з зірочкою, тому що там довелося би багато обговорювати з багатьма саптімами. І, в принципі, така в нас була стратегія, і, звісно, у нас був бекап-план, так як ми додавали для початку Angular 5 як врапер, всередині якого просто рендериться Angular.js аплікація, ми зробили таким чином, що, можна сказати, індекс HTML вів нас до цього врапера, а індекс 2 HTML просто рендерив Angular.js стандартну аплікацію. І, як виявилось, в майбутньому це було досить зручно, так як у нас після, скажімо так, першого пушу на Dev Environment цього врапера, всі баги, які нам заводили QA, вони казали, дивіться, цей баг, і він зв'язаний з вашою міграцією. І, звісно, якщо б ми показали клієнту таку статистику, дивіться, всі баги, всі з міграцією зв'язані, клієнт би зразу відмовився. Але ми провели таку сесію з QA, ми сказали, от дивіться, ось у вас є лінка на Dev Environment, звичайно, і, наприклад, з index2.html, де є звичайна Angular.js аплікація. Якщо ви бачите, що баг репродюситься і там, значить, це не є проблема міграції, а це є проблема, проблема legacy аплікації. Звісно, деякі бажинки все рівно відносилися суто до міграції на Angular для додання цього врапера, але більшість з них були legacy бажинки, і вони, в принципі, нам ролі в міграції не грали. Ось така стратегія і бекап-план. А далі Юлія розкаже детальніше про міграцію сервісів компонентів директив. Привіт, вже видно мій екран. Так. Окей. Добре, розкажу про міграцію сервісів, компонент і директив. Та ми вибрали бібліотеку ng-upgrade, тому всі мої приклади будуть стосуватися неї. За допомогою цієї бібліотеки у нас була можливість поступово переписувати нашу Angular.js аплікацію. По суті, ми створюємо гібридну аплікацію, у якій раниться два фреймворки паралельно. І, відповідно, у такій аплікації ми можемо змішувати код двох фреймворків. І особливо в період міграції, перенесення нашого проєкту на новий Angular, дуже часто виникає потреба використовувати компоненти, там, сервіси там, старого Angular в новому або нового Angular в старому. І для того, щоб ми мали можливість використати якусь частину коду з нашого першого Angular, наприклад, там, компонент або сервіс, нам потрібно його апгрейднути.
І для того, щоб використати якийсь кусок коду з нового Angular, нам потрібно його downgrade-нути. Це в всіх там гайдах першим чином пояснюються ці два поняття. І для того, щоб апгрейдити і downgrade-ити, є два модуля: downgrade module і upgrade module. Ось. Спочатку поговоримо про те, як downgrade-ити нові компоненти. Це може бути якась абсолютно нова компонента або стара, яку ми переписали з нуля на нову. І, наприклад, у нас є якийсь Angular компонент, як і будь-який інший, ми його додаємо в список declarations, і так само при міграції його, щоб ми його могли зв'язати в старому Angular, нам потрібно його додати в entry components. Далі, щоб його downgrade-нути, нам потрібно використати метод downgrade components цієї бібліотеки ng-upgrade. Цей метод, він створює нову директиву, яку ми зареєструємо в нашому модулі, ну, наприклад, як тут в root-модулі. І після цього вже ми можемо юзати myAngular в Angular.js. І також може виникнути така проблема, ну, така потреба, коли ми, якщо ми юзаємо старий роутінг, то ми можемо нашою новою Angular-компонентою замінити весь роут відразу, просто додавши конфіг-секцію і там прописавши темплей для такого там роута. Тобто, ось, і коли ми хочемо нашу downgrade-нуту Angular-компоненту в темплейті, нам треба пам'ятати про те, що там юзається kebab кейс для інпутів і аутпутів. Це на початку трохи конфюзить, але вже, ну, потім до цього звикаєш. Ось, як downgrade-нути ангуларівський сервіс. Ми можемо створювати новий сервіс, а можемо просто замінювати якийсь існуючий і видаливши там код цього старого сервісу. Ну, в першому випадку ми мігруємо якийсь новий MyAngular сервіс, а в іншому ми просто замінюємо app metadata сервіс нашим новим MyAngular сервіс. І, ну, їх досить просто downgrade-ити. Є теж метод для цього downgrade injectable. І все. І після цього ми просто юзаємо наш сервіс так само, як і будь-який інший в першому Angular. На рахунок пайпів, ну, немає можливості пайпи downgrade-ити або upgrade-ити. Ну, у нас в процесі міграції і не виникало потреби downgrade-ити пайп, але щоб його обрейнути, це буквально займало кілька хвилин. Треба просто взяти, перемістити return функцію фільтра і просто її вставити в transform метод пайпа. Все. І в нас вже цей кусок коду промігрований. Також на рахунок темплейтів треба пам'ятати, що за кожен елемент в домі відповідає лише один фреймворк. Тобто, якщо ви взяли якийсь Angular компонент, downgrade-нули його і використали в темплейті першого Angular, то за цей елемент відповідає перший Angular. І в такому випадку ви можете на нього навішувати лише директиви першого Angular. Ну, там, наприклад, ng-repeat, а не ng-for і так далі. Це теж, ну, не варто забувати, бо легко сплутати на початку міграції. Далі про те, як нам апгрейдити щось з першого Angular. Якщо перед початком міграції на проєкті ви проводили там роботу з рефакторингу вашої аплікації, читали там migration guide, використовували ті правила, які там прописані у своєму коді, тоді апгрейдити старі компоненти буде досить легко. Тобто для кожної директиви, яку ви
плануєте апгрейднути, потрібно створити нову директиву на новому Angular і екстенднути upgrade component class. Всередині конструктора треба викликати супер і прописати відповідні інпути-аутпути. Це те, що в першому Angular знаходиться в секції scope. І цю нову директиву, яку ви створили, і так само потрібно дати в список declarations. Коли ми апгрейдимо Angular.js директиву, нам потрібно пам'ятати про про template syntaxes і правильно визначати інпути, аутпути. Там є теж в офіційному гайді таблиця, як це робиться. Я теж додала з цим скріншот, що відповідає за інпут, за аутпут. Ось, і просто ви потім юзаєте вашу апгрейднуту Angular.js директиву в коді, в темплейті Angular. Тут же camel case. Ну, але в реальності, ну, не всі директиви вашої аплікації можуть бути підготовлені до міграції. Тоді в такому випадку вам треба знайти якийсь тимчасовий solution, щоб не заблочити процес усієї міграції вашої аплікації. Ну, найчастіше проблеми зв'язані з тим, що у ваша директива має неізольований скоп, або, наприклад, у даному випадку у нас директива emitter event, ми його хочемо виловити і виконати там якусь дію. Ось. Тоді нам потрібно взяти цю директиву, в нашому випадку mypoor angular.js, і обгорнути ще одну директиву першого Angular. Тобто це називається wrapper. І тут ми вже ізольовуємо скоп, додаємо те, що нам потрібно, наприклад, в секцію контролера. І все. І тепер після цього ми апгрейдимо не нашу директиву, а наш wrapper. Ну, так само, як було на попередньому слайді. Теж нова директива, теж ми прописуємо інпути-аутпути. І юзаємо вже наш wrapper. Він вже стає нормальною директивою. Ось. Ще одна проблема, яка може виникнути в комунікації компонент вашої аплікації, це коли ваша Angular.js директива підписана на якийсь івент, який вам потрібно забродкастити. Тоді в такому випадку вам теж потрібно створити wrapper. Коли ми будемо апгрейдити wrapper, нам потрібно створити наш додатковий output для кастомного бродкаста, імплементнути onInit, там трохи магії зробити з компонент скопом і так само в темплейті. І коли ми вже хочемо бродкастити event в нашій компоненті, наприклад, тут ми робимо якийсь call, отримуємо дані і хочемо їх передати в нашу директиву. Тут ми просто викликаємо нашу функцію, яка відповідає за broadcast, і цей tell something happened, це є той event, і fetch data, це ті дані. Ну, це теж є як workaround, коли потрібно продовжити міграцію, щоб не застопитись, але в процесі подальшої міграції такі штуки потрібно, ну, потім видаляти, і коли буде промігрований інший кусок функціоналу. Ось. І останнє – це коли нам потрібно в Angular.js, там, factory, сервіс зав'язати в новому Angular. Це може бути як написаний нами сервіс, а може бути якийсь вбудований, наприклад, там, location або timeout.
Ну, в гайді написано best practice, є, коли ми тримаємо всі такі апгрейднуті провайдери в окремому файлі, для того, щоб в ході міграції можна було їх легко видаляти, коли вони вже нам не потрібні, ці апгрейднуті версії. Ось, і також до best practice'ів відноситься те, що потрібно експортувати factory функцію для ahead of time компіляції. І ми створюємо провайдери для наших сервісів, експортовуємо їх. Тут, наприклад, ми створили провайдер для Translate і для нашого кастомного сервісу Kebab Case Constant Service. Те, щоб подивитися, як можна його зав'язати, коли ну, так як нові сервіси онлайн не можна описати таким кейсом. Ми їх імпортуємо в нашому ng-модулі, додаємо в секцію провайдерів. І після цього ми юзаємо в нас, наприклад, в сервісі інжектуємо ці апгрейднуті версії наших сервісів чи факторів. Ось, в принципі, це все. Тепер передаю слово Дімі. Сорі, я на м'юті був. Видно вам екран зараз? Видно. Окей, спасибо. Отлично, спасибо, Юлия. Я бы хотел сейчас рассказать, показать небольшое демо того, как это может работать, и, в принципе, показать пример, как это может быть, вот все то, что рассказывала Юля там, в вашем приложении. То есть у меня есть небольшое такое приложенько, здесь есть title, есть как бы юзеры, то есть юзернейм какой-то, его ID, поисковая строка по пользователю, и рандомное добавление какого-то пользователя. Ну, то есть достаточно примитивно все. Это написано, это такой маленький пример, он написан на двух фреймворках, собственно говоря, на первом и на втором Angular. Хочу немного показать вам, как это может быть, как это выглядит, как это работает. Все приложение начинается изначально из индекса HTML. Здесь есть My Application tag, который, собственно говоря, в нем все приложение есть. Все начинается, да, вот из main.ts файла, в котором инициализируется приложение app-модуль пятого ангуляра, и, собственно говоря, да, происходит инициализация. Можно теперь пойти к этому к app-модулю. Здесь есть немного кода, но основная часть, которая важна нам, собственно говоря, это вот этот класс, сам этот модуль, app-модуль. Этот класс, он инициализирует в свою очередь проект, который написан на Angular 1. То есть вот есть MyExampleModule. Это непосредственно вот этот кусок, который написан на Angular 1. То есть получается, что инициализация приложения происходит как бы в два этапа. Сначала происходит инициализация Angular 5, после этого происходит инициализация Angular 1 с помощью вот нашей библиотеки, этот ng-upgrade, которую можно сделать с помощью вот upgrade module, вот такого модуля. Теперь посмотрим чуть-чуть, например, самого компонента app component, как это все вот дальше работает. Если посмотреть, да, то my app, который мы видели вот в индекс HTML, и в принципе это директива, которая даунгрейднутая от application app component пятого ангуляра. То есть выходит, что это написано на пятом ангуляре компонент, который даунгрейднутый в первый. Вот. Как выглядит, да, вот application component? Это достаточно примитивный класс, который написан просто на обычном пятом ангуляре, в нем ничего особого нету. Обычный селектор, там пару этих переменных, подключается дата-сервис, в котором есть вот юзеры,
и добавление там рандомного пользователя. Ничего такого особого нету. Здесь есть один такой момент, ну, который сейчас сразу хочу вам показать по поводу вот этого дата-сервиса. То есть дата-сервис это изначально написанный на первом ангуляре вот такой сервис. В нем есть массивчик с юзерами и, собственно говоря, функция, которая просто отдает этот массив, ну, такой геттер, ничего особого. И как теперь вот мы хотим, допустим, использовать этот сервис в нашем приложении, которое написано на пятом ангуляре, то есть это с первого, нам нужно использовать это на пятом. Как это можно сделать? Выглядит это примерно вот таким образом. Нам нужно написать вот такой провайдер, который будет позволять получить доступ к сервису, написанному на первом ангуляре. Мы его можем таким образом подключить в наше приложение. И, собственно говоря, все, оно у нас уже доступно теперь, как Data Factory, вот с таким названием. Есть функция там getData, которую, да, вот я вам показывал, вот здесь getData. Ну и, собственно говоря, можно уже дальше работать с этой фабрикой, да, то есть, которая написана на первом ангуляре. Здесь написана такая небольшая как оберточка для этого, просто которая использует RxJS библиотеку для удобства работы с пятым ангуляром. Вот. То, что касается сервиса, это вот может выглядеть вот так. То есть у вас есть сервис, который написан на первом ангуляре, вам нужно его написать на него такой провайдер и, собственно говоря, заинжектить в какое-то ваше место приложения. Это может быть как и напрямую сам компонент, так и вот как в моем примере это еще один сервис. Вот, теперь пойдемте немножко покажу по поводу кода. Здесь этот компонент, как я уже говорил, он написан на пятом ангуляре. Здесь есть вот такая item view компонент, который отображает, да, вот каждого из этих пользователей. Хотелось бы показать, как это сейчас устроено. То есть этот item view компонент, он тоже написан на первом ангуляре. Он достаточно примитивный, опять же, у него есть только темплейт и, собственно говоря, да, там, по сути дела, и все. Вот. Есть возможность этот компонент переиспользовать, как апгрейдить и использовать его в пятом ангуляре, потому что так компонент у нас написан AppComponent, он на пятом, то есть нам нужно, чтобы использовать компоненты с первого ангуляра, нам нужно их апгрейдить. Делается вот это вот таким образом. То есть нам нужно написать новую директиву, которая будет отнаследована там от upgrade component класса и указать ей input, допустим, да, там data, для того, чтобы передавать там какие-то данные, ну, в данном случае это данные по пользователю, и указать селектор, да, там, и указать имя той директивы, которую мы хотим апгрейдить из Angular 1. Ну, то есть вот эти items, они совпадают этим view, там, с компонентом. То есть, и, собственно говоря, вот такой примитивный пример, как это может выглядеть. То есть, и здесь вот дальше, да, если идти, в item view есть еще item details. Это еще одна там директива, которая написана теперь на Angular 5, которые нужно даунгрейдить, к Angular 1 приводить. То есть, получается, я хотел просто показать этим примерами, как это можно вот друг другом это все складывать с разных, с первого Angular на второй Angular, ну, на пятый Angular и так далее. Вот. И этот компонент, item details, он выглядит на пятом Angular, он выглядит, опять же, вот, достаточно просто. Это H2, выводится имя пользователя, там client name, и язык, в котором есть user ID, по сути, да, идентификационный номер пользователя. Вот. Теперь мы хотим этот компонент downgrade-нуть, чтобы его использовать в Angular 1. Есть у него вот такой селектор item details, ну и принимает он в себя input item, собственно говоря, детали. Как это можно сделать? Нам нужно будет написать новую директиву
которые мы, допустим, можем назвать item details, ну, также, чтобы было, да, там, удобнее, понятней. И нужно использовать теперь функцию тоже вот downgrade component, которая, опять же, берется из Angular upgrade библиотеки, и указать компонент, который, ну, передать компонент, который мы хотим даунгрейднуть в Angular 1. То есть вот наш компонент item details component, который вот есть в этом примере. Вот. То есть, в принципе, это такая получается вложенность для того, что в этих классах, как можно их апгрейдить, даунгрейдить, то есть что их можно вот собирать из кусочков, из разных фреймворков, по сути дела, и что это все в итоге вот будет вполне себе нормально работать. Ну и здесь еще я пропустил один пайп, он просто, я его использую здесь для поиска, ну в нем ничего особого, это нужно для того, чтобы показать, вот, что есть, можно там написать какие-то свои фильтры, если это необходимо. Вот. Собственно говоря, это все по моему примеру. Как-то так. Это все. Спасибо. Передаю слово Виталику. Так, видно экран? Видно. Так, я розкажу про основні бар'єри, з якими ви стикнулись на протязі нашої міграції. Так, тут є посилання на офіційну документацію Angular, в якій розписано, по яких стандартах має бути написаний код Angular.js, щоб його можна було легко і безболісно мігранути на Angular 5.6. Ну, тут основні, деякі з їхніх основних порад. Так, наприклад, аплікація на Angular.js має бути написана без використання ng-controller та ng-include директив. Це має бути написано через компоненти. Також має бути ізольований scope. І все має бути написано через controller as syntaxes. Також в директивах немає юзатися compile, replace та priority опції. Але в нашій аплікації, так і в більшості аплікацій, не все було написано по цих стандартах. І в деяких місцях у нас використовувався незалений скоп, були ng-include і ng-controller. І через це виникали проблеми з апдейтінням цих компонентів. Але ми знайшли простий дієвий спосіб, як це, як можна апгрейднути. І ми просто врапаємо те, що не може апгрейднутися, в компоненту врапер. І ми пишемо in Angular.js. І в неї просто кладемо все, з чим у нас були проблеми, і апгрейдимо вже ту компоненту нову написану. І для Angular апгрейд не важливі депенденці компонентів, які ми апгрейдимо, йому тільки важливо, щоб сама компонента була написана по цих правилах. І ось якраз на цьому слайді є приклад, як ми вирішуємо цю проблему. Є директива Directive Test, і вона використовує неізольований скоп, і її не можна було апгрейднути. І ми створили для цієї директиви компоненту Wrapper на Angular.js. І в темплеті директиви просто вставили цей проблемний кусок, з яким у нас були проблеми. І вже тут ми врапаємо вже цю компоненту Wrapper. Вже не Directive Test, а вже сам компонент Wrapper. Так, які у нас ще були проблеми? Тут ще Ростик, можеш сказати про це? Так. Пару слів. Отже, типу, ви хочете мігрувати з вашу Angular.js аплікацію на Angular. Звісно, там на навищий Angular, це обов'язково Angular CLI. І ваша аплікація обов'язково має там якийсь CLI, наприклад, Jenkins, Travis чи інше. І виходить питання. Ви на вашому CLI, ви її білдите. Білдите, тестите і інші маніпуляції. Якщо дивитися на офіційну документацію Angular CLI, вона каже, що вам потрібно на 4 або вище, разом з NPM 3 або вище. У нас на нашому Jenkins була менша версія ноди, я точно не можу сказати, і була проблема, нам потрібно було апдейтнути. У нас досить такі лояльні девопси сказали, в принципі, без питань, ми ще поговоримо з іншими саб-командами, так як там були якісь депенденці нашого Jenkins на інші команди, не можна було просто поставити версію нову ноди тільки для білдення нашого проєкту, але
Був невеличкий нюанс. Локально ми поставили четверту ноду, так як, в принципі, мінімально то, що вимагало, ми не хотіли великий стрибок зробити, і заранили ng-build. Виявилася помилка зразу, що в нас є дефолтні параметри, які використовує Angular CLI. Ви бачите на скріншоті. Fallback по дефолту буде дорівнювати порожньому масиву, якщо не буде це значення задане. А дефолтні параметри підтримуються з версії ноди 6.4.0, ну і вище. Без питань наші девопси сказали, поставимо 6.4.0, немає, в принципі, проблем. І цю проблему ми вирішили. Але це саме перше, з чим ви можете стикнутися, якщо у вас є CI, якщо у вас є застаплена якась версія ноди, і воно там білдить, вам потрібно поговорити з вашими девопсами, чи ви можете легко мігранути. Тому що я знаю, у нас є деякі проекти, які просто не можуть застапити нову версію ноди, не знаю чому. І це поки що для них основний бар'єр для міграції. Звісно, ви можете писати якісь свої кастомні рішення, кастомне бандлення ваших ресурсів, але це, напевно, не є хорошим шляхом, так як ви все рівно захочете з часом мігранути там на новіші версії 6, 7, 8 Angular, і Angular CLI вам тільки в цьому допоможуть. Тому, можливо, потрібно це саму першу чергу чекнути і апдейтнути на вашому CI environment. Віталік? Також у нас ще була проблема з ліпкою VSRepeat на Angular.js. Це ліпка для віртуального скрола. Вона вирішує проблеми з перформансом, якщо дуже багато елементів в домі від G4. І коли ми почали міграцію, то в нас була проблема, тому що всередині цієї ліпки був scope watch, і всередині в ньому був не викликав request animation frame. Це нативна браузерна функція, яка використовується для анімацій. І так як наша аплікуха тепер запускала всередині Zone.js, то завжди після цієї функції викликався Change Detection, який в свою чергу викликав Scope Watch знову. І так по колу. І через це вона стала вкладка із нашою аплікухою, присідав перформанс. Ну і пофіксили ми це шляхом додавання таких глобальних констант перед підключенням Zone.js. Є список констант для Zone.js, за допомогою яких можна відключати те, що буде вочити Zone.js, після чого не буде запускатися Change Detection. Тобто можна відключити set timeout, set інтервал, ось request animation frame таким чином відключили. І також ще повідключали деякі івенти, які ми не хотіли, щоб Angular 5 вочив. Також у нас була проблема з scope broadcast. В документації по міграції нічого взагалі не пише про broadcast. Вони, походу, вже не саппортують такий підхід. Ну, ми це також вирішили за допомогою врапера. Юля про це якраз розказувала. І також наступна у нас була проблема, це те, що якщо ви юзаєте Angular CLI і десь в коді пишете template URL, то він завжди має бути рівний правильному шляху. Angular CLI завжди в очі перевіряє цей шлях, і якщо він неправильний, то викидає error і не компілить проект. Ну і ми знайшли такий workaround, як це пофіксити, треба просто або скобки взяти і туди строку передати, або таким способом. Це суто в Angular CLI якийсь баг, немає як це відключити, немає опції. Ну і останнє, що часто у нас зустрічалось, це постійно треба пам'ятати, що в першому Angular сервіс HTTP вертає дані всередині property data, а в другому ні. Ну і інколи, переписуючи простий сервіс, через неуважність забували це дописати, і потім виникали помилки. Ну, це все по проблемам, з якими ми стикнулися. Нема проблем, які не можна вирішити, але на все потрібен час. Далі, Ростик, твоє слово. Так, дякую. Видно екран. Да. Видно. Окей, супер. Просто хочеться якось це все підсумувати і узагальнити. Якщо у вас є Angular.js аплікація, чи кастомер приходить до вас і каже, вам потрібно підтримувати комплекс Angular.js аплікації у 2018-2019 році. Можна сказати, є таких 5 стадій, які всі відомі. Відмова, ізоляція, гнів, переговори, депресія
і прийняття. В принципі, ми, напевно, теж проходили через всі стадії, коли до нас знову прийшов цей клієнт і сказав, що ось у нас є така старенька аплікація, і її потрібно саппортити, писати новий функціонал. Але, напевно, на деякій стадії ми все ж таки подумали, що щось не так. Одного дня ми почали думати, 2018 рік, можливо, давайте все ж таки спробуємо запропонувати клієнту, спробуємо це POC, успішно його завершити. У нас була досить класна команда, яка після робочий час ми збиралися, сиділи з дому, вирішували проблеми, а проблем було багато. Це зараз, в принципі, виглядає все так досить смузлі, а на початку, без досвіду, це досить напряжно. І з цією командою ми досягли успіху. Ми мігранули велику частину аплікацій, і цей процес продовжується. Клієнт досить задоволений, тому що ми запропонували solution, тобто пофіксання якихось перформанс-проблем, пофіксання росту тих багів, які з кожною фічою, з кожним фіксанням багів це тільки-тільки зростали. В принципі, якщо підсумувати, то можна сказати, що ви, в принципі, можете мігрувати, можете не мігрувати, ви можете залишатись і юзати Angular.js. Це, мабуть, якось так краще казати. Але одного дня ви все рівно подумайте, можливо, точка міграції на новішій версії фреймворку вже минула, і ви про це будете жаліти пізніше, коли всі навколо вас будуть говорити про успішні проекти, які все ж таки мігрували на Angular. Тому спробуйте зібрати вашу команду, якщо ви все ж таки пишете на Angular.js, і запропонувати їм цю ідею. Повірте, від цієї міграції виграти не тільки ваш клієнт, не тільки ви, а, мабуть, вся команда. І коли ви маєте віру, що ви можете мігрувати, то ця міграція є можливою, навіть для таких комплексних аплікацій, як була наша. Можливо, у вас є питання? Задавайте.